Чи знаєте ви, що вашу існуючу систему контролю доступу по картках можна поапгрейдити до біометричної системи? Цікаво, як саме? Деталі у відео. Всі вже звикли до розпізнавання геометрії обличчя на терміналах контролю доступу або обліку робочого часу. Зазвичай це доволі великий пристрій з дисплеєм для налаштувань та відображення обличчя користувача, а також безліч опціональних речей, такі як сканери відбитків, сканери долонь, QR-кодів і таке інше. Але не завжди хочеться встановлювати щось настільки примітне, чи не так? Що ж робити в такому випадку, якщо треба, наприклад, система обліку робочого часу по обличчю? Зараз хочу розказати про абсолютно новий щитувач від компанії Zacateko, що надає цілий ряд нових можливостей і переваг. Наприклад, з найпростіших контролерів серії C3 від Zacateko, які завжди працювали тільки з картками або паролями, можна зробити біометричну систему. Або завдяки непомітності зчитувача можна організувати доступ в якусь з кімнат вашого офісу тільки для своїх. Але про все по порядку. Досі зазвичай використовували термінал з розпізнаванням обличчя на виході з приміщення, а на вхід ставили додатковий щитувач відбитків FR1500 або ж FR1200. Але тоді маємо очевидний недолік. Вхід в приміщення у нас тільки по пальцю або по картці. І якщо це якесь виробництво, то можуть виникнути проблеми з зчитуванням грубих, брудних або пошкоджених відбитків. Так, можна з обох сторін поставити термінали. Але виникають ті самі проблеми, що і такі термінали дуже кидаються у вічі. Крім того, це вже і не так дешево. Також будемо мати деякі проблеми з системою, якщо стороння, але розуміюча людина знайде спосіб зняти термінал з кріплення. В чому ж такі переваги нового пристрою KF1000? Це перший щитувач такого типу від Zacateko. Він виглядає як гарний, але звичайний щитувач карток. Він і є майже звичайний щитувач, але є один нюанс. Він може розпізнавати геометрію обличчя. Доволі незвично, що при цьому він зовсім не має дисплею. Виробник, звісно, передбачив комфортне використання і такого незвичного щитувача. В порівнянні із звичайним щитувачем карток, який просто під'єднується до контролера, KF1000 є доволі розумним пристроєм, як для щитувача. І от що я маю на увазі. Напевно, у вас вже з'явилося цілком логічне питання. Як же зареєструвати обличчя, якщо пристрій не має ані дисплею, ані будь-яких кнопок, а контролер і взагалі не має такої функції? KF1000 має власний веб-інтерфейс, за допомогою якого користувач може дуже просто провести реєстрацію користувачів, навіть без завантаження будь-якого софта. Також веб-інтерфейс дає змогу налаштувати всілякі параметри щитування обличчя і дуже цікавий момент. Для цього щитувача можна вказати адресу хмарного сервісу, прямо як для SpeedFace чи F22. Впевнений, що багато хто з вас знає про цей параметр. Але що ж це значить? Окрім того, що щитувач під'єднується до контролера, він також і додається до програмного забезпечення. За інструкцією це BioAccess, але якщо дуже треба, то він чудово працює з BioTime. І паралельно працює з контролером в цьому софті. Це дає змогу проводити реєстрацію облич ще простіше. Наприклад, у вас вже є робоча система з базою даних. Вам достатньо підключити KF1000 і він автоматично завантажить усі шаблони облич. Але на цьому плюси не закінчуються, оскільки це також відкриває можливість онлайн-моніторингу щитувача, що досі не було можливим у Zacateko. Тобто, якщо хтось вирішить зняти щитувач зі свого місця, то оператор програмного забезпечення одразу про це дізнається.
Також з додаткових переваг, що навіть в такому разі зловмисник не отримує доступ до керування замком, що значно підвищує рівень захищеності системи контролю доступу. Повертаючись до програмного забезпечення. Так, щоб керувати замком, йому необхідний контролер. По інструкції це контролер InBio, але завдяки Wiegand інтерфейсу його можливості дещо більше. Уявімо ситуацію, що у вас вже є працюючий об'єкт, але на доволі простих контролерах, це 300, які працюють тільки по картках та паролях. Щоб проапгрейдити таку систему, вам треба було би змінювати все. І сам контролер, і зчитувачі до нього на біометричний. Але тепер вам достатньо просто поставити зчитувач KF1000. І у вас вже контроль доступу по біометрії та тим самим карткам, що вже були зареєстровані. До речі, як я вже казав, що якщо дуже треба, то KF1000 може працювати і з BioTime. Хоча, як відомо, з BioTime не працюють такі контролери, як C300 або InBio. Думаю, ви вже здогадалися, до чого я. Оскільки веб-інтерфейс дає змогу вказати адресу хмарного сервісу, то ми можемо вести облік робочого часу через BioTime за допомогою одного тільки зчитувача. Так, в такому разі керування замком не буде, але для випадків, коли вже є необхідний сторонній скут і треба просто непримітний пристрій для обліку робочого часу, то KF1000 буде чудовим варіантом. Якщо ж треба організувати роботу на BioTime і при цьому керування дверима, то і тут є вихід. До зчитувача KF1000 можна підключити одну плату розширення DM10. В такому разі зчитувач буде відкривати двері за допомогою DM10 по інтерфейсу RS485. Підсумовуючи, новий зчитувач має цілий список переваг. Апгрейд майже будь-якої системи контролю доступу до біометричної. Часом на зараз це найнепомітніший пристрій для зчитування геометрії обличчя від Zakateko. Ще вищий рівень безпеки, оскільки зняти пристрій непомітно не вдасться, так як і отримати доступ до керування замком. Дуже широка область застосування, може задовольнити усі потреби користувача. Працює з софтом як для контролю доступу, так і для обліку робочого часу. При необхідності можна додати плату розширення на ще одні двері. Може працювати з будь-яким контролером по інтерфейсу Wiegand. На мене цей пристрій склав дійсно хороше враження. Дуже цікаво буде почути, що і ви про це думаєте. Не забувайте ставити лайк під цим відео, підписуватися на наш канал, попереду ще багато цікавих девайсів.